Поліція Рівненщини згадала про конфлікт з бурштинокопачами дворічної давнини. Кількох жителів Клесова викликали в обласне управління поліції. Там їм вручили підозри в організації масових заворушень, погрозах правоохоронцям і пошкодженні майна. Йдеться про події 2016 року. Тоді в урочищі Азалія та смітник відбувалися сутички між правоохоронцями та старателями. Клесівці своєї провини не визнають. Їхні аргументи чули наші кореспонденти. На цих кадрах протистояння правоохоронців та старателів. Їх відзняли неподалік Клесова 2016 року. Тоді поліцейські увійшли в одне з урочищ, де незаконно видобували бурштин, але місцеві вчинили супротив. У хід пішли зброя та каміння. Були постраждалі як серед правоохоронців, так і серед місцевих жителів. За фактами масових заворушень тоді ж відкрили кримінальні провадження. Їх розслідують і дотепер. Днями кількох жителів Клесова викликали до слідчого у головне управління Нацполіції. Це викликають із-за бурштинового тиску. Ми в 2014 році зупиняли платіжні схеми. От нас всіх і пресують, ті, хто не платить і не хоче платити. Розслідується кримінальне провадження. На сьогоднішній день прийнято рішення про можливість оголошення підозр для деякого кола осіб, вина яких була доведена у скоєнні даних злочинів. Усі, хто отримав повістки, по черзі приходять до слідчого. Виходять з повідомленням про підозру. Ми неодноразово були в адміністрації, зверталися, допоможіть, зробіть якийсь закон, ну, щоб не було цього безпреділу. Ну, ми не хочемо платити мусора, ми хочемо платити державу. Зверталися і в СБУ, і прокуратуру, щоб втратили цей безлад. На відповідь отримаємо тільки такі бумажки, статті, пачками. Пишаюся, от епізод валять. Вручення підозр переросло в стихійний мітинг. Підозрювані у справах про масові заворушення висловлюють своє невдоволення діями правоохоронців. Кажуть, що нині на полісі бурштиновий промисел процвітає, і ніхто його не спиняє. Цієї ночі працювало і вже три місяці працює. В Гальбині до 40 моторів і в межах селища Клесів працює близько 100 моторів. Хто не згідний платити? Смажук всіх присутніх. Та цю ніч в бурштині 20 моторів робили. Смажук, начальник райвідділу, присадив на білетну систему $250 білет в Клесові, 650, 800 до 1000 в Гальбині. Він в відкриту визиває людей, або плати, або ми на тебе фабрикуємо справу. Звинувачення на свою адресу поліцейські поки що лишають без коментарів. Натомість звітують про боротьбу з незаконними старателями. Кажуть, що лише за тиждень отримують понад сотню повідомлень про незаконний видобуток. Олена Кагал, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область.